студентські роки – це дійсно чудові роки. Це можливість вибору. Ви вибрали спочатку спеціальність, вступили на перший курс. Далі ви вибираєте освітню програму, за якою навчаєтесь. Далі ви вибираєте можливість блоків програм, тобто сертифікатні курси, окремі дисципліни. Скористайтеся максимально. Спробувати використовувати свої студентські роки також і на знайомство з іншими країнами, з іншими культурами. Є безліч міжнародних програм, які надають студентам гранти на включене навчання, на наукове стажування, на міжнародні конференції. Я вам бажаю, щоб у вас була гарна стипендія, але не тільки стипендія, а участь в проєктах і міжнародних проєктах наукових надасть вам нові можливості щодо розвитку і самореалізації. Отримати хороші відмінні дипломи, які дозволять в подальшому забезпечити матеріальне благо ваших сімей, родин та близьких. Реалізуватися у безмежному світі КПІ, обов'язково знайти своє коло друзів і використати по максимуму свої студентські роки. Щоб справді ви стали запорукою розвитку нашої держави, щасти вам!